A za nogi to koło, to... No. Nie, czy gospodara? Nie, to gospodyniu. Gospodyniu. No. A, gospodyniu. Dawajcie gospodyniu. Panie. Jaka jest gospodyniu? Dawajcie tutaj. No. Gospodyniu. Za nogi. Za nogi. No. Nie, Постопянка то головна жнея, знаєте. Без її жніх не було б. Вчора й так жила. Тише. І ще раз, так? І буде здорова постоп'янка. І літровка на стол. Хто мене запитається? А де літрувка? А де то вінок на голову? Пані обманює. Так хто господар? Господар, так? Оля господар. Той господар. Той господар. Що є? Вінок. А хто то вручає вінок? Головне ж не є ці дівчата, то грав. Давай поодянки музика, але й старше. Ніби у храмі. Господар боїться, бо літра писати. Сказав літерку, вже повітря. Ой, хитрий нарост тут у вас, як це сам господар робить. А літерку не приїхав? Ні, я з Білорусі. А, Мінська область, там Любаня. Там красота на Білорусі. Московські одно з червоним горять, поглядіть, які овці. У тому спав червоний. У дівок хустки, у хлопців морди. Правду говорите, да. А еще треба такую карточку, ровно скивку высок, и потом до святения. А тут є. І як усвятять тую, то такую, так, тільки рубнюсінько тут, можна, хто є собі тут. Колос до колоса треба славити. Потім насівну тає і святя, і знов їдуть в поле, і тереб'ять мішок, що має сіяти, і розсіває. А в якої то вёсці так робили перепелицу? Лёшка, сиди з колосом. Ні, так от ми робили там, в Григорівці, там кругом ложили, а не квадратом. А в нас квадрат. Нас квадрат. А у вас є, тут у Граборці? Граборці. Круглий. Хорошо поездила. Погрузилась полностью. Мерилась, как пошла.